Сьогодні у вечірньому шоу з Юрієм Марченком. Юрій Марченко та Женя Галич говорять про саундтрек. Саундтрек. Саундтрек? Саундтрек. Юрій просить депутатів щось зробити. Зробіть щось. Музичний гість шоу «Гурт Єйо». Зустрічайте, Юрій Марченко! Дякую. Дякую, що прийшли. Доброго усім вечора. І я знаю, що у нас є багато спільного. У нас точно у всіх є друзі, які викладають дуже багато фото зі свого відпочинку. Таке враження, що вони насправді поїхали не у відпустку, а працювати там фотографами. Я спокійно до цього ставлюсь. Ну, сволота, вона і є сволота. Але в мене є один шанс, як все-таки зрівнятися з ними в цьому. Це фотошоп. Так, але, здається, я і тут трішки налажав. Насправді, якщо задуматись, то моя робота – це є відпочинок. Це справжній курорт на Мальдівах. Бо, дивіться, в мене є класна музика. Є величезна команда крутих людей, які працюють на те, щоб я в кадрі виглядав класно. Є гість за кордону і стан розумний. Дякую, Юра, дякую. І є унікальна змога весь час спілкуватися з зірками шоу-бізнесу та політичними лідерами. В принципі, все як в п'ятизірковому готелі на Мальдівах. Тож, давайте цінувати те, що в нас є, і починаємо. Якщо зірка падає з неба, то можна загадати бажання. Якщо зірка стрибає зі сцени, то бажання у вас одне, аби не на вас. Ви зрозумієте зараз, до чого я, бо у нас в гостях справжня рок-зірка Женя Галич. Женя, до речі про це. У мене в сценарії цього немає, але нещодавно був Кураж Базар, так. І я купив у тебе кросівки. Серйозно? За 500 гривень. Ти в них зараз? Я в них зараз. Вони виглядають ось так. Клас, але вони виглядали краще. Вони виглядали краще. І що оце таке? Не знаю, пройшло два місяці десь. Я не знаю, що ти з ними зробив. Поверни мені гроші, будь ласка. Примерці. Давай про музику. Давай. Як ти вважаєш, зараз найкращий час для української музики в історії? Ні. Чому? Адже ми чітко маємо позицію того, що у нас є естрадна музика, яка складає там 20% української музики, і 80% української музики більшість людей не знає, а потрібно, щоб її знали. Ну, але багато хто говорить про те, що з'являється зараз неймовірна кількість молодих гуртів, які створюють класну музику. Клас. Тобто таланти є, немає індустрії? Таланти є, немає платформи для таланти є, немає платформи для реалізації української музики. Що це має бути за платформа? Наприклад, касети, бобіни. Музичний телеканал, який транслює альтернативну українську музику. Немає такого. Ні. Суспільне буде. Або ні. Або ні. Але ж слухай, раніше теж не було такої платформи, але при цьому. Ну, мені здається, що ніколи не було такої кількості молодих талантів. Вона завжди була, просто раніше молодими талантами були Танок на Майдані Конго, Тартак, Друга ріка. Тепер молодими талантами є Пошла Емолі, Курган і Агрегат, Вів'єн Мор. А Оторваль – це молоді таланти, чи? Не зовсім молоді. Скільки тобі? Але не такі, як Танок на Майдані Конго. Мені 34 роки. Фагот, вибач, Фозі. Ні, насправді, просто потрібно поважати стару школу і... Старушку, я думав, ти скажеш. Старушку. Можна і так. До речі, про молодість твого гурту. У вас змінилось 8 учасників, здається, так? Я, якщо чесно, не рахував. Просто з того часу, як Оторвальд з'явився, було безліч музикантів, які з нами грали. І вони думали, що вони грають в іншому гурті, адже ми
завжди говорили про те, що це Океан Ельзи. І люди йшли на оголошення, що ми шукаємо тих чи інших музикантів в Океан Ельзи. Тобто це була така підстава трішечки. І так. Потім, коли вони розуміли, що це не Океан Ельзи, вони чомусь йшли. Тобто справа не в тому, що ти скандаліст, що в тебе складний характер, нічого такого. Спокійно. Справа не в цьому. В мене дуже м'який характер. Я знаю, просто три барабанщики, чотири бас-гітаристи не знали. Вони не знали про це. Придурки. Ні, вони класні чуваки. Класні чуваки. Да, класні я чуваки, вони зараз грають, деякі з них грають в групі «Ніангели». А ти пам'ятаєш, як їх звати? Ти впізнаєш їх на вулиці? Так, я зі всіма товаришую, навіть спілкуюся з кимось, у нас спільні діти. Ну, з тим. Добре, знаю, що ти дуже не любиш, коли тебе запитують про Євробачення. Тому жодного запитання, але спитають, чому ти не любиш, коли тебе запитують про Євробачення. Я не те, щоб не люблю. Просто, знаєш, це така історія, коли ти починаєш зустрічатися з дівчиною, вона тобі дуже сильно подобається, потім ви з нею... Не бувало таке. Да, потім ви з нею розходитесь, і протягом 2 років, коли ти зустрічаєшся зовсім з іншою дівчиною, тебе при цій дівчині, з якою ти тепер зустрічаєшся, всі питають, чому ти розстався з Леною? Так, а чому ти з Леною розстався? Через те, що Лена була мені не партія. А ти, ну, ти жалкуєш взагалі, що ти пішов на Євробачення? Ні, я взагалі ні про що не жалкую. Я познайомився з чудовими людьми. Кончітою Вурст. Ну. Ти читав Вікіпедію про себе? Ні. Бо там написано, що останні 2 курси в університеті все по блату в тебе було. Бо батько допомагав, він якось там нараховував якісь гроші викладачам і щось таке, і що ти взагалі туди не ходив. Фундаментальне дослідження твого життя. Вікіпедію почитали і вже факти. На останніх курсах університету я працював на радіо «Шансон», і всі викладачі замовляли в мене пісні для своїх тестів і так далі. Тому в мене ніякого блату, звичайно, не було. Я просто ставив ці пісні і за це отримував оцінки. Я працював на радіо «Шансон». У тебе була якась відраза до такої музики, чи ти потім йшов додому в наушниках і там «Плюс так... а ми сідельці, сідельці»? Я не знаю такої пісні. Немає такої пісні. Мені дуже подобалось пісні про те, що відбувається з людьми. Наприклад, «Кольщик на калімні купола», «Рядом чудотворний крест з іконами». Жоден артист український, крім Олега Вінника, не може написати такий рядок в своїй пісні. «Що ти гоніш мусоршнягу не по ділу, що ти паріш мені про нари і конвой? Що мазуриш ти на понт? Я не товарка і пугаєш, падла, бабу, калимой». Я... Хочу спитати тебе, те, що в тебе в програмі є СБУшник, це нормально? Чого він на мене постійно дивиться? В мене з собою нічого немає, все лишив собі в гримерці. Чесне слово, можете перевіряти. Що ти думаєш про українську рок-музику? Бо це українська рок-музика. Що я думаю? Мені подобається взагалі. Дякую дуже. Да. Дякую. Це дуже красномовна людина. За красномовство. А ти знаєш Торвальд? Скажи так. Та я знаю. Класно. Я, між іншим, працював над проєктом, коли ми використовували вашу музику. Ой, клас. Ага. Крали чи платили? Не вкрали, ти що? Ну, я не знаю, я отримую інколи гроші за те, що нашу музику використовують. Наприклад, нещодавно ховали одну людину і попросили, щоб на її похоронах грав Торвальд, і я, типу, дав добро, і, в принципі, так і сталося. Тобто ти такий, добре, можна, але 20 гривень. Тисяч, 20 тисяч гривень. Який був перший концерт в твоєму житті? Перший концерт. На який ти потрапив? Філіп Кіркоров на стадіоні в Білій Церкві. Те ж саме в мене, тільки зовсім інакше. Чесне слово. Його спускали на гелікоптері. Він спускався по якійсь такій фігні, типу, може, це була і драбинка така невеличка. Але він спускався, я чітко пам'ятаю малесеньким, як з-під неба, з гелікоптера спускається людина, схожа на Бабу-Ягу. І я це все за всім цим спостерігаю, а мої батьки радіють чомусь цьому явищу. А в Україні є надія рок-н-ролу? Так. Окрім Торвальда. Є команда «Брудні», вона так і називається «Брудні».
Фанталіза, однозначно. Так, щоб згадати швидко. Торвальд. Ні, ну Торвальд, я просто... Я вже коли ми виступаємо, прекрасно розумію, що ми робимо, як ми робимо, і це мене бісить. Адже підліткова дикість, яка була присутня раніше, вона зараз читається... А, пошла й Молі. Так, а що з твоєю підростковою дикістю? Вона з часом десь ділася. Ти такий спокійний, тепер гітару береш і так флегматично. Так, да. Беру гітару, кидаю в оператора. Раніше в барабан кидав. Ось тому в тебе 4 барабанчики і пішло. Думаю, що через це також. Добре, я сподіваюся, ми з тобою вже подружились достатньо для нашої щоденної рубрики з Женєю Галичем, в якій ми будемо виправдовувати один одного. Вона називається «Не такий вже ти і придурок». Правила дуже прості. Істан дає нам витягнути якусь фразу неприємно, а ми маємо виправдовувати один одного. Серйозно? Так. Неси. Виправдовувати? Тобто я читаю фразу? Так. І говори, а ти говориш, що чому я це зробив? Так. І так. Це дуже просто. Сказав друзям, що шоу Юрія Марченко – гімно. Але ти зробив це тому, що Майкл Шур, який вів перший сезон, стояв поруч. Ні. Я можу пояснити, поясни. Чому. Тому що на твоєму місці мав бути я. Так, це грандіозний секрет, який ти тільки що зіпсував, але дійсно Женя Галич був на кастингу на оце місце. Але ти ж знаєш, що на Суспільному у вечірнє шоу потрапляють тільки через постіль. Тому вибач, тут я, а не ти. А у вас керівник чоловік? Так, звісно. А, тому так. Якби ж то один. А давай ми просто поставимо її тут, щоб тут, типа. А що я буду робити? Там тупо стояти? Я посиди разом зі мною. Серйозно? Да. А я можу? Так. Давай. Це перший раз, що ти витягуєш. Виправдовуй мене. Ти витягуєш. Не поступив це жінці місцем в транспорті. Тому що в неї були вуса. Ніколи не поступайся. А я тягну. Ти маєш виправдовувати. Так. Я знімав на камеру фільм в кіно. Бо ти з дитинства мріяв бути піратом. Скажеш це на суді. Давай перше запитання повторимо. Сказав друзям, що шоу Юрія Марченка гімн. О, навмисно програв на Євробаченні. Ти навмисно програв на Євробаченні? Ні, це я тобі. А чому я намисно програв? Так. Ти програв, бо розумів, що економіка України не витримає двічі підряд проводити такий масштабний конкурс. Ти врятував фактично нашу державу. Ні, ну в принципі так, я так. Давай ще я одне. Програв навмисно на Євробаченні, тому що другий раз на лівий берег я б не хотів їздити 2 роки поспіль. І так, але ти не програв. Наступно. Не програв, я виграв. Юрій Марченко запізнився на побачення. Бо в мене вуса. А це один варіант. Інший варіант через те, що хотів отримати роботу на цьому каналі і затримався трішечки на кастингу. Скоро. Давай останнє. Давай. Отже, Женя Галич не зіграв пісню на біс. Буває таке? Да. Не зіграв пісню на біс, бо всі розійшлись ще всередині концерту. Достойно! Клас! Дякую тобі, що прийшов, дякую, що виправдав мене, дякую, що назвав наше шоу гімном. Це ви назвали, це з ваших листочків. Так, і сподіваюся... Мені справді дуже подобається. О, я в захваті. Чесно, якщо тобі дійсно подобається, то напиши для нашого шоу саундтрек. Саундтрек? Саундтрек. І я не хочу образити зараз наших джазменів, але... Я напишу, так. Я напишу. Хоча б 3 ноти. Дякую тобі. Дякую. Женя Галич. Можна йти?
Є така професія – ріелтор. Наша наступна гостя могла би бути королевою усіх ріелторів, бо вона знайшла житло не для однієї людини, не для двох, не для трьох, а для цілого народу. Зустрічайте, це співзасновниця проєкту «Кримсос» Таміла Ташева. Дякую, що прийшла. Дякую, що запросили. Так, і будь ласка, одразу розкажи тим, хто не знає, що таке «Кримсос», як він виник і чим займається зараз. Організація виникла, зрозуміло, що коли окупований був півострів Крим 27 лютого 2014 року, почали ми з роботи з переселенцями. Дійсно, можна назвати королевою ріелторів, тому що ми допомагали знаходити житло для людей. Це були тисячі фактично людей, яких ми поселили на материковій частині країни. А зараз це здебільшого, звичайно, правозахист. Тобто ми допомагаємо людям, які опиняються під жертвами репресій в Криму, допомагаємо сюди виїжджати, якщо це потрібно. Різні є проблеми у людей, які виїжджають з території Криму. Наприклад, я не резидентом в Україні. Да? Це велика є проблема. Я не можу відкрити банківський рахунок, тому що деякі наші депутати вирішили, що люди, які мають кримську прописку, це такий от ще радянський дуже рудимент, він має місце в Україні, що паспорт громадянина України, він є не таким важливим, ніж цей штампик в паспорті. При тому, що прописку у нас офіційно відмінили, здається, ще в 2004 році. Абсолютно вірно. Панове депутати, не будьте дебілами, зробіть щось. Скільки людей скористались допомогою проєкту «Кримсос»? Це насправді тисячі людей, особливо в перший час це була мінімум 1500 людей з Криму і зі Сходу, які отримували фактично таке тимчасове житло. Да? І це все відбувалось дуже цікаво, коли ми створювали загалом організацію. Ми її створювали з Алімом Алієвим, він такий доволі відомий громадський діяч, і з Сєвою Мусаєвою, вона є головною редакторкою «Української правди». Перші дні я тоді пам'ятаю, і у Сєви це одне з найяскравіших спогадів, як нам дзвонили на гарячу лінію, кажуть, ну от у нас є квартира у Дніпродзержинську, вона маленька, двокімнатна, ми живемо там з великим собакою, з двома дітьми, от я з чоловіком, але ми готові прийняти родину з Криму. Да? І це тоді відчуття були дійсно дуже яскраві і приємні, тому що, незважаючи на те, що Україна була після Майдану, були дійсно загиблі на Майдані, але люди були готові прийняти в себе в будинку абсолютно невідомих людей. І цим українці є дійсно дуже унікальними, да? Що незважаючи на свої проблеми всередині, що в мене є маленька квартира, але я все одно готовий одну кімнату віддати якійсь родині з Криму. Це дійсно дуже круто. Зараз ми насправді фокусуємо свою увагу більше не на переселенцях з Криму або зі Сходу, тому що за 4 роки вони, в принципі, адаптувалися. Вони мають приблизно де жити, хоч і не власне житло, але все ж таки вони мають роботу для того, щоб покривати це орендоване житло. А от люди, які живуть в Криму, вони, на нашу думку, організації «Кримсос», да, тому що ми все ж таки Крим називаємось, «Кримсос», ми допомагаємо людям, які живуть там. І от цю допомогу ми просто стали відчувати останні 2 роки, що її треба набагато більше. А от як взагалі виник «Кримсос»? Тобто Сєва була журналісткою, Сєвгіль Мусаєва, вона і зараз є журналісткою, керівник «Укрправди», Алім, він… Він працював тоді в промові з Євгеном Глібовицьким і медіаконсультаціями займався. Я працювала взагалі в іншій сфері, працювала з гуртом «Тік» тоді на той момент. Це дуже дивна частина твоєї біографії, бо ти була піар-директоркою, так? Так. Піар-директоркою групи «Тік». Дивіться прямо зараз у вечірньому шоу «Секрет міцної дружби» від Таміли Ташевої. У нас дуже хороші стосунки, насправді, ми дуже рідко бачимося. Юрій Марченко задає інтимні питання. Лідер «Тік» не ревнує тебе до кримських татар? Музичний гість шоу – гурт «Єйо». Ти була піар-директоркою, так? Так. Піар-директоркою групи «Тік». Як відбувся цей перехід від «Вчителька моя» до
давайте шукати квартиру в Дніпродзержинську? Насправді, хлопці стіку, вони дуже соціально теж активні. Да? І коли почався Майдан, я пам'ятаю, вони мені дозволяли там певні частини робочого часу спати, тому що я зазвичай ходила на Майдан вночі або ввечері, там, і бувала вночі там. І коли почалися події в Криму, вони теж підтримали насправді дуже сильно. І ми з моєю тоді помічницею, зараз керівницею Київського офісу, ми дійсно дуже багато допомагали в робочий час. І вони це розуміли, це була їх певна соціальна відповідальність. Віктор Бронюк, лідер ТІК, не ревнує тебе до кримських татар? Ну, в нас дуже хороші стосунки, насправді. Ми дуже рідко бачимося або зідзвонюємося. Це але я дійсно... гарантія гарних стосунків, до речі. Це правда. Ми з тобою будемо часто тепер бачитись. Я знаю, що ви зробили карту порушень в Криму. І вона виглядає досить круто і при цьому страшно і вражаюче. Ми можемо подивитись ось так. А оце великий квадрат – це Симферополь? Це Бахчисарай, я думаю, що скоріш за все, тому що ну, в Криму більше всього утискаються кримські татари, на превеликий жаль. І там більше, ніж 90 випадків кримінального провадження проти кримських кримчан і 60 випадків, наприклад, щодо кримських татар. І здебільшого через те, що кримські татари живуть в Бахчисараї, в Бахчисарайському районі, або в Сімферополі, Сімферопольському районі, відповідно, думаю, що ця точка означає, що це Бахчисарай. Я знаю, що ти дружиш з Явою Мусаєвою, головредом «Укрправди». Ти дружиш з Джамалою, верховною співачкою країни. Чи справді у кримських татар така потужна спільнота? Насправді... Ти б дружила з ними, якби вони були іншої національності? Я думаю, так, як я дружу з тобою, так і з іншими людьми. Отут насправді... я кримський татарин. От. Оце дуже важливо, щоб в серці всі були кримськими татарами і допомагали. Звичайно, що дружила би. Питання в тому, що кримських татар не так багато, і ми ну, певною мірою об'єднуємось. Да? Коли ми дізнаємося, ой, і цей кримський татарин, і ця дівчина кримська татарка, ми намагаємось все ж таки ну, приділяти увагу один одному трошечки більше. І так ну, сталося, що у нас життя, наприклад, Джа звело вже після 14-го року дуже активно, хоча знайомі ми були до цього. Але коли і в тебе є одна біда, всі, і всі ви, наприклад, на той момент батьки жили в Криму, зараз вони вже переїхали в Джамали, досі батьки живуть в Криму, і вона їх теж доволі рідко бачить. І ти розумієш, що в тебе є спільний біль, і тобі хочеться про нього поговорити. Так? Ти згадала, що, коли я питав тебе про спільноту, згадала, що кримських татар не так вже й багато. Але багато міфів про кримських татар, наприклад, те, що всі вони мають готувати плов. Ти вмієш готувати плов? Вмію і плов, вмію манти, вмію янтихи, але не готую. Зараз ми вмикаємо нашу таку освітньо-просвітницьку рубрику з Тамілою Ташевою, яка називається «Теорія Криму». Отже, Таміло, ти одне з красивих облич кримського татарського народу. Але ми вирішили перевірити, чи можеш ти бути, власне, представником кримських татар. Я буду задавати тобі запитання, а ти, несподіване правило, ти будеш відповідати. Якщо ти скажеш щось неправильно, у нас є покарання. У нас є і стан розумний, мій улюблений співведучий цієї передачі. Улюблений? Так. І є, я можу помилитись, кобете? Кобете? Кобете. Це одна з національних страв кримського народу, кримсько-татарського народу. І за кожну неправильну відповідь він буде їх знищувати, він буде їх їсти. Це, ну, повір, це огидно. Головне, щоб їв він, тому що я така нестандартна кримська татарка, я не їм м'ясо. Добре. Тоді... Але тому мені буде... треба відповідати дуже правильно. Це, так, бо це буде огидно. Отже, кримські татари, є така теорія, це нащадки монголо-татар, які прийшли з Чингісханом. Чи правда це, чи ні? Неправда, але монголи, вони були певною етнічною спільнотою, з якою формувалися кримські татари, тому що кримські татари і кримське ханство, яке в нас було, це були нащадками імперії Чингізидів, це правда. Коли Золота Орда, вона, ну, спочатку роздробилася, був кримський улус, який її називали, і він був в підсумку нащадком Золотої Орди. І тому, якби монголи, вони були одним, звісно, що з народів, на якому формувалися. Це абсолютно правильно, але
Чингісхан і монголо-татари – лише одна маленька часточка кримських татар, які дійсно жили там завжди. У мене навіть виписано основні етнічні групи – це скіфи, сармати, греки, готи, римляни, хазари, печеніги, італійці, турки. Оце все в суміші і дало таку унікальну красу. Скіфи теж? Скіфи теж. І скіфи теж. А ще половці. Це ті, з якими Київська Русь воювала, а тепер от так життя повернуло, що ми друзі. Добре, це правильна відповідь. Я прошу вас нагородити Тамілу. Друге, можливо, важке. Для Істана точно важке. Не їж. Я не їм. Я чекаю. Хто такі? Краще неправильно відповісти, щоб поїсти. Так, я голодний, я ще не обідав. Так, до речі, ми не вечерювали. Хто такі тати, ногаї та ялибойлу? Ну, це субетноси кримських татар. Тати – це, от, власне, я представляю татів, це гірські кримські татари. На тебе подивишся, звичайний тат. Ну, тат від, можна сказати, кримсько-татарською татли – це солодкий. Тобто я і ці солодкі. Не продовжуй, бо Істан зараз настільки голодний, що перевіряти. Якщо продовжуй, ялибойлу – це південнобережні кримські татари, а ногаї – це степовіки. Добре, це теж правильно. Ми просто потім по залу передамо ці, нагадай, бо... Кобете. Ще один міф, можливо, для когось це буде сюрпризом. Кримських татар лишилось дуже мало. Всього 30 тисяч. Чи це правда? Ні. Скільки? Ну, трохи більше 300 вже зараз. Я бачив Але оцінки. Останнє 250, можливо, це перепис 2001 року. Я бачив оцінки 550 тисяч до 2 мільйонів, якщо, мабуть, рахувати тих, хто якщо в Туреччині. Якщо говорити про кримських татар, які живуть в Криму, або трохи переїхали, які сюди на материк, то це ну, близько 300 все ж таки тисяч. Якщо тих, хто вихідці з Криму, які живуть в Румунії, здебільшого велика діаспора є у Туреччині, там дійсно до 5 мільйонів навіть доходить, але є велика громада і у Канаді, і у Сполучених Штатах. Тобто не їм. Ще одне. Не їм. Правильно було? Не їм. Правильно. Як відомо, кримські татари – це мусульмани, переважна більшість. І коти є єдиними тваринами, яким дозволено заходити в мечеть. Це правда чи ні? Напевно, що це засновано на мусульманській традиції. Є такий один з хадісів, тобто сказань про пророка Звідки Мухаммада. Звідки ти це знаєш? Ну, я начитана, ну, буває і таке. Так, це правильно. А ну, розкажи, чому тільки це дуже коти? Цікаво, да. Дуже цікавий хадіс, що коли пророк Мухаммад робив намаз, то п'ятикратну молитву, яку здійснюють мусульмани, і коли ця кішка сіла до нього ніби як на коліна, він, навіть робивши намаз, він не порушив її з місця, ну, вважаючи, що ця тваринка, да, от не можна порушувати її сон. Я не думаю, що це священна тварина, в нас такого немає, але тому дійсно кішки їх пускають до... Не порушуйте права котів. Якщо згадати в Туреччині, хто був в Стамбулі, ці легендарні... А я Софія, так, купа котів. Там купа котів. Останнє. Це правильна відповідь. Нічого. Так чи так? Ще трохи почекати. Я з'їм цей останній, чи правильний, чи неправильний, я буду Після їсти. Зйомки. Останнє. Складне. Кримсько-татарська мова. Унікальне звучання. Отже, як перекладається з кримсько-татарської? Юрій Марченко. Нен Акшам Шоусини Севем. Я дуже, ну, дуже там немає. Я люблю вечірнє шоу Юрія Марченка. Дякую. Ти дуже гарно вимовив. Просто прекрасно. Бо я ж в серці. Старався. Юра, я ваш. Їм. Я їм. Їж. Правильно була. До речі, так, скажи, як тобі? Кобете, нагадаю. Угу. Прикольно. А ви голодні взагалі? Таміла не може. Не їсть, але я подивлюсь принаймні. Є вегетаріанські страви кримсько-татарської кухні? Є, звичайно. Навіть плов в класичному вигляді, яким ми його знаємо, це не кримсько-татарський плов, а узбецький. Він робиться без м'яса, а робиться сухофруктами, тобто він солодкий. Як смачного кримсько-татарського? Аштатли Олсун. Хай буде їжа смачною. Буде. Я впевнений. Дякую тобі, що прийшла. Це була Таміла Ташева, людина, яка може вирішити проблеми не однієї людини, не одного гурту ТІК, а цілого півострова. Дякую тобі. Дякую.
смачно. Да, тобі подобається? А ти їсти ж це як незрозуміло. Я їм там, де м'ясо. Я перейшов до найкращого і пропоную глядачам теж перейти до найкращого, до прощання з нашою передачею. Бо у нас був і стан розумний. Юрій Марченко. Юрій Марченко і дивовижний гурт. Тут може бути ваша реклама під керівництвом дивовижного Андрія Арнаутова. Перш ніж попрощатись з вами до наступної суботи, давайте послухаємо нову, експериментальну, сучасну, талановиту, яскраву українську поп-музику. Гурт «Йо-Йо».